Це супермаркет на вулиці Велика Перспективна у Кропивницькому. Вартість поліетиленових пакетів на час зйомки 11 годину. Тут така. 2 гривні – це маленькі, 2,50 – середні і 3,50 – великі. Також у нас є крахмальні пакети, які коштують 5 гривень, швидко розкладаючі пакети, які стоять теж 5 гривень. І також ми можемо пропонувати екосумки, господарські торбинки, які знаходяться на предкасовій зоні по 10 гривень. Всі поліетиленові по 10 копійочок. Також ми на овочому відділі пропонуємо по 3 гривні господарські такі пакетики зелені, можливо, ви бачили. Вони коштують 3 гривні. Це багаторазові. Прийшла купити м'ясо кропивничанка Таїсія Волкова. Пакет принесла з собою. Уводять екологію, щоб було чисто. То вже будемо придержуватися цього. За те, щоб менше їх кидали, бо вже перед домом все абрикоса в одних пакетах. Так що не хочеться таке бачити. Готові платити? Не дуже, ну як треба. Це супермаркет на вулиці Пашутинська у Кропивницькому. Великий 3,90, майка 12 копійок і немаєчка 9 копійок. Пакет у супермаркеті купує кропивничанка Ніна Коряковцева. За Нового дня не стою вон три. А що ж ти робиш? Надо? Значить, надо. З 1 лютого вартість пластикових пакетів змінилась. 2 гривні має коштувати пакет без ручок і бокових складок. 2 гривні 50 копійок – пакет без ручок з боковими складками. 3 гривні – пакетик з ручками і боковими складками. Закон, про який йде мова, він встановлює ціну, забороняє безкоштовне поширення тих пластикових пакетиків, до яких ми звикли, що раніше вони були безкоштовними. Це ми говоримо про пластикові пакетики в магазинах, в супермаркетах, в яких ми набирали овочі, фрукти. У грудні, коли почав діяти цей закон, магазини, суб'єкти господарювання встановили свою мінімальну вартість, але станом на 1 лютого 2022 року встановлена Кабінетом міністрів мінімальна вартість цих пакетиків від 2 гривень. До 1 січня 2023 року такі обмеження не стосуються безкоштовного надання пластикових пакетиків, які використовуються як первинна упаковка для свіжої риби, м'яса, м'ясопродуктів, сипучих продуктів та льоду. Також не стосується поки що це заборона до біорозкладних пакетів, які відповідають європейським стандартам. Пластикові пакети розкладаються щонайменше 100 років, говорить екологиня Ольга Медведєва. Повністю одразу він не розкладеться, да? Він розкладеться на мікропластик, який становить величезну небезпеку. Його начебто і не видно, але токсичні речовини зберігаються, і вони потім потрапляють в харчові ланцюги, тобто ми їх їмо. Це тільки негативний вплив. Ну, в першу чергу, на внутрішні органи, такі як печінка, це і ендокринна система, ну і взагалі весь організм в цілому. Повністю біорозкладними можна вважати тільки пакети, які виготовлені з крохмалю, скажімо, із кукурудзяного або картопляного крохмалю. Їх тоді можна компостувати, і вони повністю розкладаються протягом від 8 місяців до 1,5 року. Контролюватиме дотримання вимог закону Держпродспоживслужба. За продовження поширення менше ніж за 2 гривні цих груп пакетиків передбачені штрафні санкції до суб'єктів господарювання в сумі від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 1703-400 гривень. І якщо протягом 3 років цей суб'єкт господарювання повторює це порушення, то підвищується сума до 8,5 тисяч гривень. Коли перевірятимуть магазини, каже, не знає. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.